Шановні колеги, продовжуємо роботу. Тема наступної події – концепція реформування Державної екологічної інспекції України, кінець контролю та довкіллю. Нашими гостями є Алла Войціховська, еколог Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина», також Наталія Куць, юрист, та Софія Шутяк, провідний юрист. Першою буде говорити пані Наталія, прошу. Доброго дня. Власне, я думаю, для кого не секрет про те, що стан довкілля в нашій країні насправді бажає, залишає собою бажати тільки кращого. Води у нас тотально забруднюються, атмосферне повітря також. Люди по всіх областях, на превеликий жаль, також потерпають від негативного впливу на довкілля та хворіють. Лише за останні роки по Україні прогриміли такі випадки екологічних криз, як саме трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі чи пожежа у Василькові. І, власне, причиною основною всіх цих негараздів, що у нас відбувається, це, власне, саме недієвий екологічний контроль. І він не забезпечує ані моніторингу реальних стан речей у довкіллі, він не попереджає заподіяну шкоду, а лише просто констатує факт заподіяння шкоди, констатує самі порушення, їхню кількість і, відповідно, ніяким чином не впливає саме на забезпечення для громадян України, населення України екологічної безпеки. Власне, з метою реформування екологічного контролю, для того, щоб він почав бути дієвим, Мінприроди розробили ще в жовтні 2016 року концепцію реформування природоохоронного контролю. Власне, ця концепція передбачає створення нового органу замість Державної екологічної інспекції, Державної природоохоронної служби, скорочення Держекобезпека. Власне, ми, екологія права людина, проаналізували дану концепцію, також інша громадськість, і, на жаль, вона не буде жодним чином впливати на вирішення тих проблем, які є на сьогодні. Ми неодноразово зверталися саме до Мінприроди, Державної екологічної інспекції, саме з пропозиціями до даної концепції. Проте, на жаль, нас не чують. Саме тому наша мета сьогодні – це обговорити цю концепцію і, власне, донести до міністерства і до людей про те, що та концепція, яка є на сьогодні, вона не може бути затвердженою, оскільки вона спрямована не на зміну нашого екологічного контролю в кращу сторону, а на тотальне знищення його. Так, наприклад, дана концепція передбачає саме скасування територіальних управлінь по всій Україні Державної екологічної інспекції, тобто зараз є територіальне управління на обласних рівнях, і замість цього створення 10 округів, які навряд чи будуть мати змогу оперативно реагувати на ті порушення, які є на сьогодні, які будуть в подальшому. Окрім того, що дуже важливо, ця концепція, власне, під приводом оптимізації, на жаль, цей термін неправильно розуміють, передбачає тотальне скорочення штату працівників. На сьогодні і так штат не справляється з тими перевірками, які є, і з тими завданнями, які стоять. І також дана концепція передбачає скасування перевірок малого та середнього бізнесу. Якщо, наприклад, подивитися тільки по Львівській області, то великий бізнес займає 0,1% від цього бізнесу. Тобто, в принципі, контроль за станом довкілля, за дотримання природоохоронного законодавства не буде здійснюватись. Відповідно, ця концепція не забезпечить для нас саме безпечне та чисте довкілля. І вже передаю слово колегам. Доброго дня. Саме сьогодні ми хочемо зосередити вашу увагу на недопущенні таких реформ і здійсненні державного екологічного контролю, фактично знищення цього державного екологічного контролю. В 2015 році діяв мораторій на перевірки, і ми мали багато таких наслідків і забруднення довкілля, і різних негативних наслідків, і забудов незаконних, і самовільних рубок. І це було відчутно, ми бачили всі, як горіла нафтобаза в Василькові, і ще таких дуже-дуже багато прикладів. І на сьогодні ця концепція, яка ініціюється, і вона фактично є таким, якби, підґрунтям закону про тимчасове врегулювання проведення планових перевірок, що з метою оптимізації здійснюється фактично скорочення штатної чисельності усіх контролюючих служб і, звичайно, надається зелений коридор бізнесу. Ми, як екологи, як громадськість, звертаємо увагу,
звертаємося до прем'єр-міністра України, до голови Державної екологічної інспекції України, до міністра екології та природних ресурсів і звертаємо їхню увагу на те, що три концептуальні речі, які зазначені в даній концепції реформування державного екологічного контролю, в жодному випадку не можуть бути прийняті, оскільки ці речі зруйнують взагалі як такий екологічний контроль. Це об'єднання, укрупнення територіальних органів. Чому це погано? Та тому, що і до цього часу контроль екологічний був недієвий. Ми маємо приклади забруднення там водних об'єктів, масову загибель риби в річці Остер, в річці Случ, це є Житомирська область. І як результат, інспекція не може вчасно виїхати, тому що державним, що нормами законодавчими передбачена позапланова перевірка, це було передбачено отримання згоди на проведення такої позапланової перевірки. На сьогодні отримання згоди чітко не врегульоване законодавчими актами. Тобто дія одного закону скасована, в іншому прописано так, тобто оця законодавча норма породжує юридичну колізію. І саме укрупнення таких територіальних органів може призвести до того, що інспектор і так не міг вчасно виїхати на проведення перевірки, не міг отримати згоду на проведення позапланової перевірки. А зараз, як ми уявімо собі, буде інспектор з Івано-Франківська їхати реагувати на факт порушення природоохоронного законодавства Івано-Франківську область чи в Львівську область, оскільки ми хочемо скоротити чисельність, хто це буде їхати? Ми вважаємо, громадськість вважає такий крок, це буде вести такий крок просто до його знищення. І те, що ми зробимо такий зелений коридор бізнесу, це абсолютно є помилкова думка Кабінету міністрів, прем'єр-міністра, тому що якщо ми не будемо мати чистого повітря, чистої води напитися, нам не потрібні будуть ці гроші і не потрібен буде оці бізнесові якісь компанії, які становлять таку величезну левову частку економіки України. Тому звертаємо вашу увагу, що укрупнювати оці територіальні органи категорично не можна. Необхідно, пропозиція така, посилити штатну чисельність, тобто збільшити чисельність Держекоінспекції, обов'язково зробити лабораторії в кожному територіальному органі, атестувати їх на усі показники, які на ці речовини, які можуть викидатися і викидаються забруднювачами в атмосферу, тими підприємствами, які скидають забруднюючі речовини в водні об'єкти і, звичайно, які здійснюють будь-яку діяльність там з хімічними речовинами, з використанням пестицидів, з використанням різних небезпечних речовин, з утворенням небезпечних відходів. І це потрібно обов'язково атестувати усі лабораторії на проведення тих показників, які передбачені дозволами на спеціальне водокористування, дозволами на викиди в атмосферу і паспортами місць видалення відходів. Обов'язково ці речовини і, звичайно, паспортами тих хімічних речовин, які використовують те чи інше підприємство. І, звичайно, така ще тенденція до призначення, наприклад, є в новій концепції з реформування державного екологічного контролю, як формування там створення шерифів, це фактично на волонтерських засадах. Ми розуміємо, що шериф без лабораторії, без очей, вух і носа, фактично за станом довкілля, не зможе нічого зробити на місцях. І також виключення планових перевірок для середнього і малого бізнесу, це ми виключаємо. Понад 99% підприємств взагалі з планових перевірок. Тобто усі сільськогосподарські підприємства, які займаються там вирощуванням сільськогосподарської продукції, які розводять там тваринницькі комплекси, які розводять там худобу свиней, і усі підприємства, які відносяться до малого середнього бізнесу, будуть виключені з перевірок. Таким чином ми легалізуємо
фактично будь-яке забруднення вплив на довкілля. Зважаючи на те, що у нас ще на сьогодні не прийняті такі основні закони, як оцінка впливу про довкілля, на довкілля, як закон України про стратегічну екологічну оцінку, такої діяльності ми тим більше, такої реформи ми не можемо допустити. Тобто це має бути збільшення чисельності, обов'язково запровадження лабораторій і вимірювання усіх показників, і навпаки укрупнення, і не укрупнення, а створення районних таких екологічних центрів на місцях, тобто в районах відновлення, як це було, районних інспекцій, районних інспекторів, як це було приблизно 10-15 років тому в Державній екологічній інспекції. Таким чином ми зможемо попередити і обов'язково запровадити моніторинг за станом довкілля. Тобто пріоритет номер один Державної екологічної інспекції, Державного екологічного контролю – це має бути моніторинг. В передових європейських країнах тільки на підставі результатів моніторингу може бути прийняте рішення для державного екологічного контролю. І моніторинг має фактично бути як індикатором прийняття рішень для проведення планових чи позапланових перевірок. Позапланові перевірки – це можуть бути будь-які звернення і там аварійні ситуації і так далі. Тобто ми звертаємо увагу не допустити такої руйнації екологічного контролю, зробити реформу дійсно прозорою, демократичною, європейською та дотримати усі вимоги угоди про асоціацію, яку підписала Україна ще у 2014 році. І ми повинні саме перевіряти і здійснювати контроль і звітуватися не по кількості штрафів, збитків, там, притягнутих до адміністративної відповідальності, а по показниках за станом довкілля, по якісному і кількісних показниках за станом довкілля. Тобто ми маємо знати, яким повітрям ми дихаємо, яку воду ми п'ємо і на якій землі ми вирощуємо сільськогосподарську продукцію. Дякую. Так, дуже дякую, пані Алла. Хотіли б сказати, підсумовуючи, що наша організація, крім того, що усно виступає, ми підготували відповідне письмове звернення, яке називається «Policy Memo». Звертаємося ми до рівень Кабінету міністрів, прем'єр-міністра України, міністра екології природних ресурсів, Державної екологічної інспекції України з вимогою провести належну реформу державного екологічного контролю, яка буде називатися «Стратегія переможця». Тому що наразі стратегія, яка на сьогодні запропонована, це є стратегія лузера. І пов'язана вона з тим, що контроль не здійснюється за бізнесом. І не є завдання Державної екологічної інспекції контролювати бізнес. Бізнес – це один з напрямків діяльності того, що відбувається в державі. Держава створена для людей. І природні ресурси, які у власності народу України і використовуються тим бізнесом, повинні контролюватися. В Конституції України є стаття 50-та, яка говорить, кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Хто з нас може сказати, в якому стані довкілля ми живемо? Україна на сьогодні займає перше місце по онкологічних захворюваннях серед смертності, серед онкозахворювань в Європі. О півгодини тому виступали з Рівненської області. Через забруднення пестицидами безконтрольне вимирають не тільки бджоли, люди хворіють на онкозахворювання. Зверніться до будь-якого благодійного фонду, який займається питаннями онкохворих дітей. Це діти, які живуть в сільській місцевості. Тобто виходить так, що жити в сільській місцевості є небезпечніше, ніж в місті. Питання чому? Та тому, що в нас є безконтрольне використання пестицидів, різних отрутохімікатів з сільськогосподарськими комплексами, підприємствами, величезні тваринницькі ферми, які утворюють тонни з гною, які використовують тонни води безконтрольно, повертаються все в довкілля. Завдання Державної екологічної інспекції – не контролювати бізнес, не стягувати з них якісь прямі чи непрямі штрафи. Завдання Державної екологічної інспекції – сказати кожному з нас, громадянам України, про те, в якому стані довкілля ми живемо. І сказати нам, що ви будете здорові, якщо у вас повітря буде такої чистоти, вода буде такої чистоти, ґрунт буде такої-то чистоти. Щоб кожен орган місцевого самоврядування, приймаючи рішення про те, чи пускати якийсь бізнес до себе, чи не пускати, міг собі перерахувати, чи вигідно нам в себе на території мати цю тваринницьку ферму, а потім нам треба буде виплачувати величезні допомоги матеріальні,
реальні на допомогу онкохворим нашим дітям? Чи все-таки ми скажемо цьому бізнесу: ні, шановний, якщо ви приходите до нас, працюйте по правилах? Аналогію можна провести з правилами дорожнього руху. Уявіть собі, ми зараз маємо правила дорожнього руху, є світлофори, так? Всі дотримуються на червоне, зелене, жовте світло. Правда, ніхто не лізе на червоне світло, коли їдуть машини. А в сфері охорони довкілля виходить так, що можна, горить червоне світло, але ми все одно забруднюємо довкілля. Все одно правила дорожнього руху треба дотримуватися. Так само і в сфері охорони довкілля. Якщо є певні правила, природні правила, є певна здатність природи до очищення, є здатність повітря до очищення, є здатність зелених дерев очищуватися, якщо і оці контролювати оцей баланс між тим, що здатна природа проковтнути, а що це вже буде занадто велике навантаження, оце є головне завдання Державної екологічної інспекції. Ми закликаємо робити цю реформу, ми підтримуємо цю реформу, але ми вважаємо, що її починати треба докорінно з чіткого визначення функцій цього органу. Функції цього органу передбачені в Законі про охорону навколишнього природного середовища. Там чітко написано, що охорона – це є дотримання належного стану довкілля, безпечного стану довкілля. Оцей безпечний стан довкілля, щоб визначити, треба здійснити моніторинг. На сьогодні Державна екологічна інспекція цього моніторингу не здійснює. Щоб моніторинг належним чином здійснювати, не скорочувати треба штат, а навпаки розширяти, продумувати схему онлайн-датчиків, моніторингу, створювати єдину інформаційну систему, де б це все збиралося, і кожен орган, чи навіть той ж самий бізнесмен, коли він приходить і приймає рішення про те, чи йому здійснювати якусь діяльність, чи не здійснювати, він вже був застрахований від певних екологічних ризиків. Чому такі країни, як Англія чи Фінляндія, мають спеціальні онлайн-системи прорахунку екологічних ризиків від своєї діяльності? От ти, інвестор, маєш кошти, ти хочеш їх вкласти, ти вводиш дані, що ти хочеш робити, в якій кількості в цю онлайн-систему, і тобі вона вираховують, що в цьому регіоні вам не вигідно тим займатися, тому що по даними наших науковців, так як буде зміна клімату впливати на довкілля, скоро це буде непридатні для вирощування сільськогосподарської території землі. Тому вам вигідніше робити це в іншому місті. Чи зараз, наприклад, не варто робити ще одного сміттєсортувального заводу, тому що вже є сміттєспалювальний завод чи завод по виробництву асфальту, і сукупний вплив цих заводів буде негативно впливати. Тому, підсумовуючи, хочемо ще раз наголосити, що ми не є проти реформи, ми за реформу, але ми за таку реформу з головою, розумну реформу, після якої ми зможемо жити з вами безпечно і не будемо думати тільки про бізнес, і нам не будуть показувати по телевізору величезні комплекси і якісь скандали фінансові по корупціонерів, а будуть показувати нам здорових, задоволених, радісних дітей, які живуть в згоді з довкіллям, і батьки, які перед тим тяжко працювали на такому заводі, а потім гроші заплатили за лікування дитини, теж нам не будуть показувати. Нам будуть показувати здорові сім'ї, які живуть згідно принципу сталого року розвитку, який є задекларований на міжнародному рівні ще з 92-го року. Дуже дякую всім за увагу. Можливо, колеги хочуть щось ще доповнити? Ми би також хотіли закликати державні органи, щоб вони повністю оприлюднювали на своїх сайтах інформацію про ті реформи, які відбуваються, зокрема і про реформу у сфері охорони довкілля. Оскільки, попри те, що, можливо, концепція і оприлюднена, але, на жаль, жодних документів, на основі яких вона ґрунтується, і жодних інших документів, які вже, за словами державних органів, розроблені на виконання концепції, на жаль, не оприлюднено, і на інформаційні запити вони не надаються. Тому ми б все-таки просили і хотіли би закликати державні органи оприлюднювати цю інформацію і не боятися йти на співпрацю з громадськістю. Дякую. Дякую, колеги. Чи є запитання? Будь ласка. Андрій Мигаль, консалтинг провадження фірми «Конкор». Ваша презентація має кучу протиріч. Тобто, знову кажете, треба модернізовувати технічні засоби застосовувати, з другого боку, кажете, кучу людей набирати. А при великій кількості низькій зарплаті це буде породжена корупція. Ну, вибачте, грибовичі горять уже не перше десятиліття. Тобто там вони мали закрити ще років 20 назад у Львові, тобто, наскільки я знаю. Тому питання, чи є вирішення збільшення кадрів без нормального їх забезпечення фінансово, в першу чергу, щоб вони не брали, технічно, щоб вони могли, і перегляду норм, які зараз деякі застарілі, або деякі мають можливість, наприклад, по Київській області, деякі забруднення не фіксуються, бо вони не передбачені. Тобто там є забруднення в 10-15 разів перевищує, а їх просто не фіксують по конкретних хімічних елементах.
Тому чи змінена методологія, чи існують інструменти, і чи модернізація передбачена в вашій концепції? Дякую. Так, дуже дякуємо за ваше запитання. В нас сьогодні в 2 годині дня в Орховському центрі при Мінприроди буде круглий стіл, де ми будемо детальніше говорити про нашу систему з нашою баченням деталей, методик, інструментів, як це втілювати. Ви можете ознайомитися також на нашому сайті. Ми опублікували це в паперовому варіанті. І хочу сказати, що насправді немає жодних протиріч, тобто паралельно в цілому світі розвивають технології, навчають кадри. І моя колега Наталя Кузь сказала, що оптимізація, подивіться, це оптимізація державного управління, це є чітке визначення функцій і максимальне досягнення результату з найменшими затратами. Якщо подивимося на державний бюджет України, природоохоронна галузь з 100% доходів, які вона подає до держави, наповнює державний бюджет, тільки 3% витрачає на себе. Тобто вартість обслуговування Міністерства екології та природних ресурсів, Державної екологічної інспекції, всіх державних підприємств, які є при тих всіх структурах, беруть 3% від цієї суми, яка природоохоронна галузь вкладає в бюджет. А ми всі прекрасно знаємо проблему бурштину, де кожного дня ми втрачаємо до 3 мільйонів гривень, це мінімум, що є, бо це всього-навсього 30 кілограм бурштину. Ми знаємо ситуацію про незаконні видобутки гравію, піску в річках. Ми також знаємо про таке нераціональне поводження з твердими побутовими відходами, метан, який викидається в атмосферне повітря, який би можна було використовувати на спалювання, використовувати електроенергію і теж отримувати з того кошти. Тому якраз наша система дозволяє правильно порахувати всі ті недоотримані кошти, які Україна на сьогодні втрачає, тому що нерозумно розпоряджається своїми природними ресурсами, немає контролю, і оцей контроль і належний моніторинг дозволить збільшити наповнення державного бюджету. Що стосується навчання, так, погоджуємося, що треба навчати, це окремо напрямок, тобто всі системи, щоб вони були дієвими, повинні відбуватися в трьох напрямках. Це мають бути нормативно-правові, вони в нас прописані, це інституційно-адміністративні, які передбачають реорганізацію інституцій, навчальні програми, мотивування колективу і так далі, і бюджетні, які передбачають певні матеріальні речі для того, щоб реформа могла бути втілена в життя. Ми детально прописуємо систему реформи екологічного контролю від національного рівня до рівня конкретної сільської ради. Тобто детальніше можемо про це розказати. Так, ми передбачаємо і навчальні, ми передбачаємо лабораторії, ми передбачаємо на відповідні техніки, лабораторії, акредитацію вже говорила пані Алла. І звичайно, що ми підтримуємо ідею, що на сьогодні є 7 контролюючих органів, які по частинках контролюють довкілля. Ми погоджуємося, що ці всі функції треба вилучити зі тих всіх органів, поєднати в один природоохоронний орган, це позитивна риса, але відповідно треба навчати людей, які тим нікому не займалися. Якщо екологічна інспекція ніколи не контролювала за станом води, то тепер, щоб вона могла контролювати за станом води, треба або взяти звідти спеціалістів, або їх навчити. Тобто, ну звичайно, що здорова логіка присутня в цій системі. Ми закликаємо, щоб і уряд теж дотримувався здорової логіки. Дякую, колеги. На цій ноті будемо завершувати. Спасибі, успіхів вам. Дякую. Шановні колеги, наступна подія за кілька хвилин.